Мандри вздовж Збруча. Від Токів до Хотина. Україна. Токівський замок – оборонна споруда в селі Токи. Спорудження Токівського замку датується кінцем 16-го, початком 17-го століть. Засновником вважається Януш Збаразький, братславський воєвода, який походив з родини князів Збаразьких. Костел Воздвиження Святого Христа, що знаходиться в селі Хмелиська, побудований в 1938 році. Автор проєкту – відомий архітектор Ян Сас-Зубжицький. Скалацький замок, місто Скалат. Тут у 1630 році заклав фортецю головний ротмістер, галицький мечник Кшиштоф Віхровський. Замок неодноразово повністю знищувався. Востаннє фортеця була законсервована та реставрована в 2000-х роках. Сатанівський замок, місто Сатанів. Замок побудований, ймовірно, наприкінці 15-го, початку 16-го століття для захисту від тогочасних ворогів. Дирекція природнього заповіднику Медобори, місто Гримайлів. На території дирекції знаходиться копія збручанського ідола, оригінал якого був знайдений в 19 столітті в річці Збруч. Сам ідол датується 10 століттям і простояв на горі Бохід до 13 століття. На ньому зображені тогочасні слов'янські боги. Це було місцем поклоніння місцевих язичників. Оригінал знаходиться в музеї міста Краків. Заповідник Медобори є частиною унікальної геологічної структури товтр – вапнякових гребенів, які були утворені 15 мільйонів років тому на дні Сарматського моря. За формою нагадують невеликі гори, що складаються з решток рифоутворюючих організмів, нині вкриті великими лісами з екостежками. Територія заповідника охоплює колишні давньоруські городища Звенигород, Говда, Бохід, які утворювали Збручанський культово-язичницький центр, що функціонував тут після релігійної реформи князя Володимира в 988 році. Товтри під назвами Ян, Баба, Ріжок знаходяться на території Національного природнього парку Подільські товтри. Це природні комплекси, що вкриті великою кількістю ендемічних рослин Поділля. Костел непорочного зачаття Діви Марії знаходиться в селі Требухівці. Оборонний храм у стилі Ренесансу побудований у 1708 році. Гора Бохід – це найвище місце в заповіднику Медобори. Висота 414 метрів. Саме тут знаходилось капище, в центрі якого колись стояв всесвітньо відомий збручанський ідол. Сидорівський замок, що знаходиться в селі Сидорів. Це оборонна споруда, що зведена на високому пагорбі в 40-х роках 17 століття шляхтичем Марціном Калиновським. Скала-Подільський замок.
селище міського типу Скала Подільська, розташоване на високому скелястому урвищі на правому березі річки Збруч. Перший замок був збудований на місці давньоруського городища в кінці 14 століття князями Коріятовичами. Кривчинський замок, село Кривче. Замок побудований всередині 17 століття магнатами конськими. Оборонна споруда була частиною укріплень Кам'янець-Подільської фортеці. Кудринецький замок, село Кудринці. Фортифікаційна споруда побудована на початку 17 століття шляхтичами-гербуртами. Замок розташований в мальовничому місці на горі над річкою Збруч. Збруч – одна з найбільш звивистих річок України на межі Тернопільської та Хмельницької областей. Довжина – 244 кілометри. Жванецький замок, село Жванець. Перші оборонні споруди на місці замку закладені в 15 столітті. Найкраще збережена п'ятигранна вежа. Чорнокозинецький замок, село Чорнокозинці. Фортифікаційна споруда замок споруджений наприкінці 14-го, початку 15-го століть. Один з найдавніших замків на Поділлі. Хотинська фортеця, місто Хотин. Середньовічна фортифікаційна перлина України. Археологічні дослідження свідчать, що перший замок на цьому місці був побудований ще в 13 столітті. Найбільш збережений та атрактивний замок країни. Українські замки – це наша культурна спадщина. Люби та знай свій рідний край.